розповідати найважливіші новини станом на тепер. Я Катерина Сривкова. Доброго ранку. 5 порушень режиму тиші було на фронті минулої доби. Поблизу Причепилівки ворог стріляв із мінометів 82-го калібру, а неподалік Катеринівки вів вогонь із великокаліберних кулеметів. У напрямку Широкиного, Новотошківського та Золотого 4 противник застосував гранатомети різних систем та стрілецьку зброю. Українські військові були змушені відповісти вогнем. США й надалі надаватимуть військову підтримку Україні, зокрема і летальну зброю. Таке заявив державний секретар Ентоні Блінкен під час прес-конференції у Вашингтоні. Він нагадав, що цього року США надали Україні більше як 400 мільйонів доларів. Напередодні Ентоні Блінкен та міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба підписали хартію стратегічного партнерства між країнами. Вона визначатиме основні напрями відносин у ключових сферах на десятиліття вперед. Ми занепокоєні доповідями про незвичну військову активність Росії поблизу кордонів України. Як і раніше, ми ретельно стежимо за ситуацією у регіоні і перебуваємо на постійному контакті з нашими союзниками та партнерами. Будь-яка ескалація або агресивні дії не залишаться без відповіді. Найкращий спосіб стримати російську агресію – це дати зрозуміти Кремлю, що Україна сильна, а також має сильних союзників, які не залишать її один на один з агресією Москви, що постійно зростає. Я вже не раз повторював, що російська агресія проти України закінчиться тоді, коли Україна посяде своє місце як частина Заходу, інституалізована та беззаперечна. Україна готова до будь-яких провокацій на лінії розмежування. Про це у зверненні заявив президент Володимир Зеленський. Він подякував західним партнерам за надання оперативної розвідувальної інформації. Натомість закликав не нагнітати ситуацію, бо, мовляв, це сприяє ворожій інформаційній агресії. Скажемо відверто, на 8-му році війни така поведінка нашого сусіду нас не дивує і не лякає. Дивує і лякає те, що це раптом стало відкриттям для деяких експертів, журналістів, деяких блогерів, які здійняли медіагвалт. Шановні, обстріли і вибухи, скупчення і переміщення військ відбуваються на фронті 8-й рік поспіль. Психологічний тиск з боку Росії на нас давно не діє. Противник розміщує важку зброю у житлових кварталах Луганщини. Про це йдеться у звіті ОБСЄ. Спостерігачі зафіксували гаубицю 122-го калібру та БТР посеред людських помешкань у непідконтрольній уряду Брянці. Раніше у штабі ООС неодноразово зазначали, що представники незаконних збройних формувань ведуть вогонь із житлових кварталів, аби унеможливити удари у відповідь. Черкаська область уже відзавтра перейде до червоної зони. За останній тиждень показник захворюваності тут стрімко зріс. Профільні медичні заклади для ковідних пацієнтів уже працюють на межі, а рівень смертності не зменшується. У чому причина і чи готова область до суворого карантину, розкаже Станіслав Кухарчук. Ані хвилини спокою в такому режимі нині працює ковідне відділення Черкаської міської інфекційної лікарні. Тут майже 200 пацієнтів і всі в тяжкому стані. Більшість хворих або під'єднані до апаратів ШВЛ, або в кисневих масках. Пан Микола на лікарняному ліжку вже третій тиждень. Його стан медикам вдалося стабілізувати, але без кисню чоловік довго не витримає. Зараз склала ситуація, коли кисню, я не можу. Та лікарів не так бентежить кількість пацієнтів, як висока смертність. Чи не щодня лише на Черкащині від ковіду помирає до 30 людей. За минулу добу лише в Черкасах 14 смертельних випадків. Медики кажуть, головна причина – це ускладнення, яке дає агресивний штам вірусу Дельта. Це ускладнення тромбоутворення йде в організмі. Передбачити ці тромбоутворення неможливо. Людина може навіть чхнути, кашлянути, тромб обривається. Та порожніми ліжка надовго не залишаються. З кожним днем профільні відділення перетворюються на справжній конвеєр. Вдвічі потреба більше на госпіталізацію, вдвічі потреба більше на інтенсивну терапію. І на сьогоднішній день в обох відділеннях, де є відділення інтенсивної терапії на 6 ліжок, пацієнтів знаходиться втричі більше. Черкащина – одна з небагатьох областей, яка ще залишалась у помаранчевій зоні. Та, схоже, і її час настав. Державна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки напередодні ухвалила з 12 листопада перевести область до червоної зони.
Що це означає? Це означає, що в нас будуть введені додаткові обмеження, буде заборона діяльності торгівельних центрів, непродуктових ринків, кінотеатрів, театрів, заборона масових заходів. Утім, для щеплених життя майже не зміниться, як і для закладів, де 100% працівників імунізовані проти ковіду. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал «Інтер», Черкаси. Дітей віком від 12 років дозволили вакцинувати від коронавірусу в Грузії. Таке повідомила заступниця міністра охорони здоров'я Тамара Габунія. За її словами, рівень захворюваності серед дітей невисокий, але вакцинувати їх дуже важливо. Щеплюватимуть юних пацієнтів препаратом від компанії Pfizer. До цього часу укол від коронавірусу могли отримати лише громадяни старші 16 років. Сплеск захворюваності у Німеччині. За минулу добу там інфікувалися понад 45 тисяч, майже вдвічі більше, ніж тиждень тому. Відділення інтенсивної терапії переповнені. Лікарі кажуть, що знову працюють на межі своїх можливостей. У сплеску звинувачують уповільнення вакцинації. У Німеччині наразі повністю вакциновані 67% населення. Втім, в уряді це вважають недостатнім, аби стримати інфекцію. У Франції розпочинається п'ята хвиля епідемії коронавірусу, заявив тамтешній міністр охорони здоров'я Олів'є Веран. В країні два дні поспіль фіксують понад 10 тисяч нових заражень. Через сплеск захворюваності президент Франції Еммануель Макрон оголосив нові вимоги щодо вакцинації. Зокрема, з 15 грудня паспорти щеплення осіб віком за 65 років вважатимуть недійсними, якщо вони не зроблять повторної вакцинації. У Євросоюзі хочуть вакцинувати дітей від 5 років. Дослідження щодо цього тривають уже 2 місяці, заявили у Європейському агентстві з лікарських засобів, що базується в Амстердамі. Випробовують препарати компанії Moderna та Pfizer. Раніше їхні вакцини схвалили у Європі для щеплення дітей від 12 до 17 років. Водночас у США компанія Moderna поки що чекає схвалення для вакцинації дітей та підлітків до 18 років. В Італії 16-річна дівчина виграла суд у батька-антивакцинатора. Чоловік не живе з родиною та робити щеплення проти коронавірусу доньці заборонив. Водночас мати була не проти, а для щеплення необхідна згода обох батьків. На засідання суду батько так і не з'явився, дівчинка та її мама виграли справу. Китай та США зобов'язалися працювати разом, аби протягом наступного десятиліття зменшити викиди в атмосферу. Про спільну декларацію між країнами оголосив спецпосланець США з клімату Джон Керрі під час кліматичного саміту у Глазго. Ці країни – одні з найбільших забруднювачів повітря у світі. Сподіваються, що решта учасників саміту підтримає їх рішення. Передусім йдеться про скорочення викидів метану – потужного парникового газу, а також забруднення від транспорту та промисловості. Музикант Елтон Джон отримав орден кавалерів пошани Великої Британії. Урочиста церемонія відбулась у Віндзорському замку. Вручав нагороду сам принц Уельський. Орден Елтон Джон отримав за свою музичну творчість, що триває вже протягом 5 десятиліть, а також за благодійну діяльність. Співак допомагає збирати кошти на боротьбу зі СНІДом. Орден кавалерів пошани у 1917 році заснував Георг V на знак визнання заслуг державного значення. Ми хочемо спробувати покласти край СНІДу до 2030 року. Це можливо. Тому, коли я перестану гастролювати, присвячу цьому весь час. Із 1991 року ми зібрали понад півмільярда доларів. Думаю, це непогано для невеликої організації. Лондонська галерея Курто відчиняється після 3 років реконструкції. Тут зберігають картини епохи середньовіччя та раннього відродження. Серед них роботи Сезанна, Ван Гога та Мане. Капітальний ремонт зробили у великій кімнаті. Таку назву має зала, побудована ще 1780 року для Королівської академії. Там проводили щорічні літні виставки. На той час це було одне з найважливіших приміщень для мистецтва Великої Британії. Поки що це все. Наступний випуск буде о 9:00. Тоді побачимось.